наша програма, наш етер. Пане Тарасе, все-таки, всі ці історії, які от зараз трапляються у нас в Україні, я ніяк не дам вам завершити думку з приводу того, як міжнародне суспільство на це відреагує. Чи важливо це нам зараз? Чи треба замислитися? Я не думаю, що міжнародне суспільство буде якось публічно реагувати, але, очевидно, вони спостерігають, вони дивляться. Ну, про історію з Білорусом відреагував Європарламент? Ну, тому що це є, скажімо, зачіпає біженців, умовно, політичних з Білорусі, а всі ми знаємо, яка ситуація в Білорусі сьогодні. І таке жахливе вбивство, там самогубство, чи це вбивство, поки ми не знаємо. Але те, що сталося, очевидно, напрошує на певний якийсь висновок. І тут не страждає, я би не говорив про те, що страждає репутація України. Тут мова йде про те, що зі злом потрібно боротись. І не потрібно розслабляти. Зараз такий час, що, очевидно, вороги не сплять, і вони будуть шукати різних моментів, щоб розхитати країну зсередини. Це те, про що я завжди говорю до відповідальності на правоохоронних органах. Тому що в них, в їхніх можливостях, і в них є монополія на те, щоб зберігати ось цю таку безпекову внутрішню ситуацію. Бо від цього залежить наша умовно картинка ззовні. Тобто те, як будуть нас приймати. Чи прийдуть до нас інвестиції, чи будуть нас приймати як серйозних партнерів, якщо ми всередині вміємо тримати порядку. Це питання і суверенітету нашого. Де ми, наскільки ми його оберігаємо і вміємо самі собою управляти. По цьому оцінюють. По цьому оцінюють здатність сили і влади країни змінювати ситуацію довкола себе. Тому я не думаю, що такий випадок, він якось вплине на репутацію України, але, очевидно, всі це бачать і всі розуміють, що є проблеми з ветеранським ставленням держави до ветеранів, які повернулися. Тому що має бути більше уваги. Всі ваші спікери сьогодні, які включаються, саме про це і говорять. Так. Про увагу, про недостатню увагу з боку держави. Є міністерство окреме, яке нічим не займається, виходить на те, що якщо вже людина, командир, приходить в такому віччі і не є безхатько, не є, скажімо, даруйте там бомж, так, який просить щось, він сам займається, працює, має свою, так, я так розумію, підприємницьку діяльність. І він приходить, тому що його болить не за себе тільки, а за його побратимів. Хтось втратив ногу, хтось втратив руку, хтось каліка. І держава на це не зважає. Держава на це не дивиться. Натомість, на контрасті він бачить, що 5 мільярдів виділяється умовно на святкування Дня Незалежності, на великий концерт на Олімпійському. А з іншого боку, ми маємо ось такі історії, коли держава не доглядає. Краще би ці кошти дійсно використали на програми для ветеранів, на їхню адаптацію, на проекти, які би дозволили їм плавно повернутися з війни в психологічному, в психічному стані, так, в рамках таких, да, до нормального життя. І я вже про цей досвід вже вам сказав на початку. Він дієвий, абсолютно. Просто потрібно державі відкрити очі і вуха, і слухати. І дослухатися до тих, хто самостійно проявляє таку ініціативу. І звертати увагу на такі проекти, щоб їх масштабувати в рамках цілої країни. І тоді таких випадків в нас не буде. Ну, до речі, бачите, тут ще ж цікава історія. У нас планується військовий парад. І, очевидно, ну, кілька років тому був і марш захисників України, марш ветеранів. Як от і після смак цієї історії, як він позначиться і на військовому параді, і на цьому парад нашому? Потрібен. Я вважаю, що це абсолютно правильна історія, але він потрібен не кожного року, а він потрібен, умовно, там раз в 5 років. Щоб зафіксувати, все-таки за 5 років це є певний етап розвитку, етап мужніння, та чи мужності, як це правильно сказати, зрілості. Показати міць української сили армії. Тобі ще це підбадьорює самих військових, громадян. Тобто це певний етап, певна така кампанія мобілізації. Натомість я би тут під сумнів ставив концерти, ось такі на стадіоні. Отакі от речі, які вони навпаки. І вони, очевидно, що дратують ветеранів. Вони повертаються, кажуть, от кошти такі виділяються на такі масові заходи, а на нас коштів немає. Нас постійно футболять. Оце от... Так можна ж трактувати, так можна трактувати ситуацію і люди, наприклад, з малозабезпечених сімей, пенсіонери. Ну, багатошарове дуже питання, обширне, загалом політика соціальна і пріоритетності витрачання бюджетних коштів, зокрема. Ну, я власне, вам... от пріоритетно. Так. Як ми пріоритетно, як якісно ми витрачаємо кошти. Я вам дуже дякую за цю непросту етерну годину, але дякую, що ви були нашим гостем. Це був Тарас Семенюк, експерт з міжнародних питань. Дякую, що і ви були з нами. Не перемикайтесь.